Наші люди часто звикли підписувати, не читаючи. Будь-яке відключення газу через несплату цих платіжок буде однозначно незаконним. Скажімо так, якісь такі трохи монопольні умови. І, як правило, людина тільки тоді дізнається, що відносно неї взагалі була якась судова справа. Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про оплату за доставку газу. Чи дійсно кожен споживач природного газу в Україні зобов'язаний платити за подібну послугу, чи все ж може відмовитися від подібних платіжок, як це нещодавно зробила одна із жительок Луцького району у судовому порядку? На ці та інші питання щодо оплати за доставку газу мені розповість адвокатка Яна Кінах. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Власне, із цієї нашумілої справи я пропоную і розпочати нашу розмову, тому що в медіа так само було багато інформації про це, що жителька села Лище Луцького району в судовому порядку, в суді першої інстанції, в Луцькому міськрайонному суді отримала позитивне рішення щодо скасування її заборгованості за доставку газу. Чи можете детальніше про цю справу розповісти, як це їй вдалося і чи дійсно не потрібно буде платити? Так, насправді було таке рішення, є таке рішення, поки що воно ще не набрало законної сили, оскільки ще є строк на апеляційне оскарження. Ну, будемо бачити, як це рішення буде сприймати суд апеляційної інстанції, оскільки до того, в принципі, по Волині та й по всій Україні існувала не зовсім позитивна практика. Навпаки, в переважній більшості позови, які надавали оператори газорозподільної системи, фактично задовільнялися. Єдине, це рішення було фактично таке, скажімо так, революційне в цій темі, тому що тут при вирішенні питання більш широко було розглянуто всі теми, які впливають, да, на задоволення такого рішення чи на відмову в задоволенні такого позову. Тобто тут суддя більш широко підійшов і до повноважень газорозподільної системи, і про реєстрацію чи не реєстрацію певних методик і положень. Взагалі Національна комісія, що здійснює регулювання, державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, це є постійно діючий центральний орган виконавчої влади, який створюється фактично на підставі розпорядження Кабміну. Відповідно, це відноситься до органів центральної виконавчої влади і, ну, відповідно, всі рішення, які приймаються, в тому числі щодо затвердження тих чи інших там тарифів, щодо затвердження методики оплати, підписання таких договорів, там, де детально врегульовані ці всі питання, вони підлягають реєстрації в Мін'юсті. Іншого законом, в принципі, не передбачено. Якщо обговорювати ось цю конкретну справу, завдяки чому жінці все ж таки вдалося отримати ось позитивне рішення судді щодо оплати за доставку газу? Ну, я думаю, перш за все, тому що суддя, суд в цілому, суд як орган, да, як представник судової системи, детально підійшов до вивчення усіх компонентів, скажімо так, цієї справи. І взагалом трошки ширше дивився на справу, ніж, ну, можливо, до того були там аналогічні справи в практиці не лише Волині, не лише Луцького міськрайонного суду або інших районних судів області, але й по Україні. Тобто оці питання, які піднімаються щодо законності чи незаконності створення, щодо того, що орган все-таки державної влади повинен діяти на підставі тих повноважень, які визначені Конституцією, так само, як і представницький фактично орган центрального виконавчого апарату виконавчої влади. Ну, в нашому випадку це якраз таки оператор газорозподільних систем, ну, по Волині це Волиньгаз. Там йшлося про те, що жінка безпосередньо не підписувала жодних документів із новою компанією і, відповідно, ну, немає підтверджень тому, що цей договір підписаний з двох сторін. Чи я правильно розумію, що в такому випадку, якщо кожен споживач не підпише цей договір, то і платіжки будуть недійсними? Ну, в цілому так, тому що насправді така договірна політика, вона ж регулюється тим, що є споживач і є постачальник. Це прямо передбачено законом України про комунальні послуги і законом України і конвенціями, і фактично законом України про ринок природного газу. Тобто зрозуміло, що є споживач, повинен бути договір із постачальником. Споживач не може просто приймати, отримувати якісь послуги, не розуміючи, на яких умовах він ці послуги отримує.
Ну, в даному випадку, у цій конкретній справі, якщо говорити, да, не узагальнювати, а говорити про цю конкретну справу, то дійсно були такі обставини, що особа не підписувала такі документи. Є інше питання, коли надають на практиці, оператор газорозподільної системи надає підписану нібито заяву приєднання, в якій зазначено про те, що споживач погоджується з усіма умовами нібито публічного договору. Але, як правило, з таким публічним договором ніхто із споживачів не ознайомлений. Угу. Тобто оця заява приєднання містить нібито твердження, але з самим договором ніхто нікого не знайомить. І це, ну, велика проблема, тому що наші люди часто звикли підписувати, не читаючи. В даному випадку в мене, наприклад, є на практиці ситуація, коли особа, коли в суд додали нібито підписаний договір, але насправді особа каже про те, що такий договір вона не підписувала, підпис не її. А є моменти, є справи, коли взагалі не надають документів про підписання, тобто немає первинних фактично документів, які підтверджують, що такий договір взагалі укладався. Ну, якщо ми говоримо про аналогію, в Україні, звичайно, немає прецедентного права, але якщо ми будемо говорити, наприклад, порівнювати по аналогії із такими колишніми такими теж нашумівшими справами Приватбанк, початку, потім інші банки, де так само була умова приєднання, яка нібито проставлена в на інтернет-ресурсах там певною галочкою або в відділенні, коли відкривають якусь картку. Коли це насправді... ви маєте на увазі про кредитки, про так? Кредити, так. Коли люди, але, ну, якщо ми говоримо про це конкретне рішення, то тут була проведена певна паралель, що людина не може підписати заяву приєднання і до кінця усвідомлювати всі умови договору, про які, ну, на які вона підписується, скажімо. Так. Тому от, власне, одна із частин мотивації цього рішення побудована саме на цих тезах. Наскільки мені відомо, багато громадян отримали ось цю заяву приєднання буквально там поштою на вже платіжці вже сформовані і таким чином десь там її підписали. Чи з юридичного погляду цього достатньо для того, щоб далі провадити обслуговування і діяти в межах, так як ви говорили, споживач і надавач послуг? Ну, тут, скажімо так, ситуація двояка. З одного боку, цього, звичайно, недостатньо. З іншого боку, якщо постачальник відправив таку заяву, а споживач таку заяву отримав, не надав ніяких заперечень, сплатив фактично ту платіжку, яка виставлена, ну, в принципі, можна вважати, що він прийняв ті умови і погодився з тими умовами. Да? А в основному ж, ну, до суду доходять ті справи, де споживач не прийняв, не погодився, не платив, відповідно, не виявив своє волевиявлення на прийняття умов такого договору. Ну, от і, власне, постає питання, яким чином ще людина могла би себе захистити, ніж, крім коли до неї подають уже до суду. Ну, йдеться про те, що незабаром можуть ввести навіть так звану третю платіжку, яка буде впроваджена задля обслуговування лічильнику і ще там, ну, прибудинкової такої мережі безпосередньо, якою користується людина, до якої постачається природний газ. Чи це так само потрібно буде оновлювати якісь документи, договори, адже на даний момент, навіть якщо він підписаний, то цього не передбачено? Не передбачено однозначно. Якщо говорити по букві закону, то мусить бути або, знову ж таки, ну, заява приєднання, не знаю, наскільки буде актуальна, але хоча б щось таке, де будуть зазначені ці умови. А в іншому випадку має бути додаткова, з правильної точки зору, мала би бути юридично додаткова угода із відповідними умовами, або ж взагалі договір в новій редакції. Ну, поки цього не буде, я думаю, що говорити про законність такого рішення зарано. Ми розглядаємо конкретну справу, конкретний випадок. Чи є він єдиним в Україні, чи є ще якісь прецеденти, коли так само людям суд дозволив не платити за доставку газу? Ну, практика, в принципі, єдина. Переважно людей все-таки зобов'язують сплачувати, якщо ми говоримо про таку загальну практику. Але зауважу, що ще немає з цього приводу позиції Верховного суду. Фактично, мало справ, які пройшли апеляційну інстанцію по всій країні. Звичайно, що є і позитивна практика, але вона стосується вже, скоріше, таких якихось виключених процесуальних моментів. Зокрема, наприклад, коли от дійсно людина доведе, що вона цей договір не підписувала, документи підроблені, наприклад, або якісь інші обставини, або неправильність подачі. Є ще маса питань до методики розрахунку такої плати. Так само в цьому рішенні, от про яке ми говоримо, теж детально розписано, чому фактично змінювався і чому заперечується розмір тарифу на розподіл природного газу. Тому що згідно цих методик і в постанові пленуму, на яку звертає увагу суд, і в рішенні Конституційного суду прямо зазначено про те, що
лише на підставі певних нормативних актів можуть застосовуватися якісь обов'язкові там тарифи, в тому числі для людей, так, якщо ми говоримо про якісь споживання. Якщо це договором не визначено, і не, а методика, на яку ссилається НКРЕКП, Національна комісія, не затверджені відповідно до вимог Конституції, тобто не пройшли затвердження своє через Мін'юст, ну то таким чином як можна вважати цю методику дійсною? Тому, ну, насправді питання розрахунків, воно теж гостро стоїть. Але, ну, типу, воно не було єдиною мотивацією для відмови в задоволенні позову, якщо ми говоримо про цей випадок. Дозвольте тоді за розрахунки уточнити, чи мали ви якусь практику, що люди зверталися все ж таки, аби захистити і це своє право? Як це можна взагалі перевірити? Чи дійсно коректно нараховано воно? Ну, бачите, переважно ми або погоджуємося з тим, що ми маємо платити ці платіжки, або не погоджуємося в цілому. І тут же не стоїть питання про розрахунки. Угу. Тому що ми говоримо про те, що ця постанова, якою було введено розрахунки, взагалі не була зареєстрована, не могла бути взята до уваги при нарахуванні, при використанні. Ну, відповідно, і встановлені заборгованості кожного конкретного споживача. Тому, як на мене, немає до цього. Якщо ти не визнаєш фактично, да, свою заяву у приєднання, не визнаєш те, що ти є споживачем фактично цих послуг, то немає сенсу оскаржувати розрахунки, є сенс тоді оскаржувати заборгованість в цілому. І все ж таки, чи правильно я розумію, що це швидша юридична помилка безпосередньо надавача послуг, який не сконтактував із кожним споживачем і не підписав договір особисто? Ну, тут, скоріше, є певна колізія в законі, тому що Конституція визначає чітко, яким чином мають затверджуватися відповідні профільні положення, нормативно-правові акти. Але в законі, профільному законі зазначено про те, що нібито постанови, які приймаються комісією, не повинні в обов'язковому порядку реєструватися. Ну, і, відповідно, в нас залишається ще указ президента України про державну реєстрацію нормативно-правових актів, міністерств та інших органів виконавчої влади, які фактично не набули чинності, і знову ж таки про це говорить це рішення. Але це така чисто складна юридична, теоретична навіть така правова конструкція, да, з якою повинні розбиратися юристи. І, ну, поки що я ще не бачила рішень стосовно, безпосередніх рішень стосовно неконституційності певних норм, визнання їх. Але я думаю, що це теж практика, яка буде, ну, скоро з цих питань виникати. Власне, чому розпочалися всі ось ці справи і знову обговорення? Тому що колишні облгази, і, зокрема, Волиньгаз, фактично ліквідовано, натомість їм прийшла державна компанія «Газмережі». Угу. І ось, власне, із ними вже теж потрібно якось переукладати договір. Чи щось тут змінюється для безпосередньо споживачів? Чи це так само ось в межах тих урядових указів, про які ви говорите? Ну, це те, про що ми говорили. Вони ж не створюються самостійно, вони все-таки створюються за відповідними нормативно-правовими актами, які приймає Кабмін. Але в таких наказах чи розпорядженнях, чи інших, да, якихось спільних договорах має бути чітко призначено, визначено повноваження правонаступника. Хоча, якщо говорити з точки зору юридичних конструкцій, то дуже складно розуміти, що правонаступник перебирає на себе повністю старий договір. У випадку, якщо вступає в будь-яку справу або в будь-який, скажімо так, спектр життя чи правового регулювання правонаступник, все-таки, на моє переконання, договір має бути перезаключений із тією належною стороною. Тому що правонаступництво може стосуватися лише виконань якихось рішень або виконань вже наслідків за договором, але якщо вступає нова сторона, то обов'язковому порядку має бути договір перезаключений. Ну, як на мене, він повинен бути перезаключений з усіма істотними умовами для того, щоб якщо якийсь споживач не погоджується, міг би навіть і з огляду на закон України про захист прав споживачів оскаржити ті чи інші умови цього договору у випадку, якщо він його підписав, але, наприклад, там вбачає якусь неточність або неправові положення, да, в договорі. Тому що тут насправді постачальник цих газорозподільчих систем, він ставить, скажімо так, в таке доволі однобоке становище споживача. Немає ж альтернативи фактично, ну, крім як обрати якийсь інший спосіб, да, там, альтернативу газу, але це не завжди. Дрова. Да, не завжди зручно для споживачів. Ну, і як на мене, це
скажімо так, якісь такі трохи монопольні умови. Взагалі, якщо розглядати питання із самого початку, чому все ж таки громадяни зобов'язані тепер в результаті платити окремо за спожитий природний газ і окремо за його доставку? І ми з вами вже говоримо про те, що навіть додатково ще буде третя платіжка за обслуговування лічильника і так далі. Ну, насправді, згідно закону України про житлово-комунальні послуги, обов'язок сплачувати фактично спожиті послуги нікуди не дівався, він є. Ну, тут вже питання, повернемося знов до того, що ми говорили, тут питання, наскільки споживач визнає чи не визнає ті спожиті ним послуги. Угу. Тобто, ну, в будь-якому випадку ніхто не забороняє все-таки пробувати домогтися справедливості через суд. І я думаю, мені здається, що це питання ще буде гостро виникати, коли Верховний суд дасть якусь позицію, поставить якусь певну крапку або навпаки десь розвиток цим подіям. На даному етапі, як на мене, такого альтернативного обов'язку сплати цих послуг немає. Тобто у нас завжди є вибір або піти до суду і спробувати довести свою, скажімо так, не виникнення обов'язку сплачувати за ці послуги, або ж все-таки змиритися. Або піти за рухом системи і платити. Тут уже вибір кожного. Часто споживачі зіштовхуються із тим, що навіть отримавши якийсь, накопичивши невеликий борг за спожитий газ, чи то за розподілення його, одразу зустрічають на порозі представників облгазу, чи то газмережі, які готові відключити вже вас від того постачання. Чи це є законом? Чи може людина опинитися без газу просто в один момент? Ну, насправді договором це передбачено, але мають бути певні попередження в будь-якому випадку. Ну, крім того, все залежить від того, наскільки людина, скажімо так, злісний неплатник. Якщо ми говоримо про фактичне постачання газу, то так, в принципі, можуть перекрити, хоча, ну, багато говорять про те, що це незаконно, да? Але в випадку, якщо повністю не сплачуються послуги, якщо договором ця умова передбачена і підписана, то, ну, мають повноваження і перекрити газ, і зупинити постачання газу. Але якщо ми говоримо про послуги з розподілу природного газу, то будь-яке відключення газу через несплату цих платіжок буде однозначно незаконним. В такому випадку однозначно слід викликати правоохоронні органи і фіксувати вказані події, тому що це, на нашу думку, це перевищення певних повноважень, які надані. Да? І така відповідальність не може бути до людини застосована саме за несплату цього плати послуги розподілу природного газу. Ось, власне, як це правильно зафіксувати? Якщо прийшли, є там борг якийсь за доставку газу і його, ну, відключили, зрозуміло, людина не завжди може якось протидіяти цьому процесу. Як далі бути? Ну, в залежності від того, де проживає людина, на якій місцевості, чи можливо скликати якусь, скажімо так, комісію, навіть там з найближчого оточення сусідів. Свідків. Так, але однозначно слід, ну, можна свідків, а можна, якщо ми говоримо про якісь там ОСББ, наприклад, якщо це багатоквартирні будинки, або, ну, можуть же бути багатоквартирні будинки і приватного сектору так само, то, можливо, якийсь голова кооперативу або інша особа, яка відповідальна за це питання, повинна бути все-таки присутня. Ну, і однозначно треба писати заяву в поліцію з цих підстав. Звичайно, можна писати також скарги реагування на вищестоящі органи, на Кабмін. Ну, але, типу, наскільки це буде дієво, поки що ще нам невідомо. Але правоохоронні органи, зокрема, викликати поліцію, зафіксувати факт, скласти відповідний акт, нараховувати відповідні збитки, які виникають в людини, це на даному етапі виключно через органи Нацполіції. Угу. Ви вже декілька разів сьогодні згадували за Верховний суд. Чи є якось ці справи там на розгляді, чи це лише очікується десь в найближчому майбутньому таке рішення? Ну, насправді, ідучи сьогодні до вас на ефір, я моніторила практику. Звичайно, що я можу щось пропустити, але якихось зараз чітких справ, які перебувають вже на розгляді, які от ми можемо десь побачити рішення, я на даному етапі не бачила. Угу. Ще одне більш практичне питання – це якщо в людини було певне зобов'язання, борг перед старим постачальником послуг, перед Волиньгазом. І ось, чи зараз вже газмережі мають право вимагати повернення цих коштів? Чи вони, можливо, спишуться?
Ну, я думаю, розраховувати на те, що вони спишуться, не дуже потрібно. Є певний строк позовної давності в 3 роки, який, якщо не дотриманий, да, то ну, може бути на підставі відповідного рішення суду відмовлено в позові саме з цих підстав, що не дотримано строки, пропущено строки позовної давності. Але зараз військовий стан в Україні і після ковіду досить часто строки поновлюють, тому розраховувати на, тільки на це теж не варто. Інше питання, дуже часто надавачі послуг певних, житлово-комунальних послуг, в першу чергу, не стягують фактично цю заборгованість, пропускають строки, але при цьому не списують її. Вона постійно нараховується і в людини постійно рахується. І, наприклад, при продажі квартири вона, знову ж таки, нікуди не дівається, вона закріплюється за попереднім власником. Тому тут ну, теж ситуація така достатньо двояка. Але якщо, знову ж таки, повторюсь, якщо вони є належними правонаступниками, то вони мають право стягувати ці кошти в інтересах тієї юридичної особи, якої вже фактично, яка була припинена або реорганізована. Угу. Також є цілком реальні випадки, коли людей вже притягують до серйозної відповідальності, коли йдеться вже про виконавчу службу, людям блокують рахунки і таке інше через там борг, знову ж таки, чи за доставку газу, чи за використані куби природного газу. Чи є це законним, в тому числі і з огляду Конституції? Адже людина позбавляється якихось своїх елементарних благ. Ну, зараз є допустима норма в розмірі приблизно 13 тисяч гривень, да, в межах якої картку не заблокують. Або якщо заблокують, то за заявою відповідно розблокують і дадуть людині користуватися цими коштами. В межах 13 тисяч. Так, якщо ми говоримо вже про щось, це на період військового стану була введена така, така новела. Але якщо ми говоримо про блокування рахунків в цілому, то ну, це прямо узгоджується, в принципі, з законом України про виконавче провадження і з Конституцією України. Тобто, ну, це є підстава, якщо в людини наявна заборгованість. Є інше питання, яким чином ця заборгованість виникла. Якщо ми говоримо про заборгованість за розподіл природного газу, так, то, як правило, оператор газорозподільних систем звертається із, до суду в формі видачі, в простій такій формі видачі судового наказу. Тобто пишеться заява просто про стягнення безспірної заборгованості. Ну, відповідно, суд навіть не викликає споживача, видає судовий наказ, який пред'являється виконавчу службу. Виконавча служба тоді блокує рахунки. І, як правило, людина тільки тоді дізнається, що відносно неї взагалі була якась судова справа. В такому випадку слід діяти наступним чином. Якщо ви не погоджуєтеся з тією сумою заборгованості, то слід звернутися до суду і там теж в простій формі пишеться заява про скасування такого судового наказу, оскільки ви вбачаєте спір. Відповідно, якщо такий судовий наказ був уже скасований, тоді вже оператор газорозподільних систем звертається до вас в загальному позовному порядку, де ви можете, де споживач може відстоювати свою позицію, заперечувати проти тієї заборгованості, яку їй, ну, скажімо так, ставлять в заборгованість в вимогах позовної заяви. Тобто тут уже людина тоді вступає в загальний судовий процес. Ну, але, звичайно, для людини, яка з цим не стикалась, це суттєві незручності, це час, це кошти, ну, це часто, скажімо так, зіпсовані нерви і ну, багато витраченого часу і ресурсу. А чи можете пояснити, чому взагалі так відбувається, що людину першопочатково не викликають до суду, а вона дізнається, так як ви кажете, вже тільки з виконавчої служби, що її рахунок там заблокований, бо був якийсь суд? Ну, це така специфічна форма звернення до суду. Вона полягає в тому, що, наприклад, за рахунками по комунальних послугах вважається, що якщо є заборгованість, то вона фактично безспірна, тому що ці комунальні послуги вами однозначно спожиті. Uh-huh. Так, ну, і в такому випадку така спрощена форма була запроваджена в цивільному процесуальному законодавстві саме з метою скорочення навантаження на судову систему. Uh-huh. Для того, щоб не було цих довгих судових засідань, це ж все, ну, якби, кошти платників податків і так далі. І якщо заборгованість безспірна, наприклад, її просто потрібно зафіксувати, то це якраз таки, ну, як на мене, правильний ефективний механізм. Але у випадку, якщо людина не погоджується або є якісь питання, то звичайно, що така, такий судовий наказ скасовується і вже
йдемо в загальну процедуру. Ще одне практичне питання, яке виникає часто в людей, коли люди в принципі не користуються природним газом, або це взагалі закинутий будинок, ну, в який підведений газ, але там ніхто не проживає і, звісно, не використовує куби. Але за доставку, про яку ми з вами говоримо, за розподіл природного газу, чомусь рахунки все ж таки надходять регулярно, ну і, звісно, сума збільшується. Угу. Чи можна це оскаржити? Ну, дивіться, кожна ситуація індивідуальна. Якщо людина не користується взагалі, то в такому випадку вона зобов'язана піти і написати заяву про призупинення нарахування, оскільки вона не є фактичним користувачем. Ну, закон України про житлово-комунальні послуги говорить про те, що можуть бути стягнуті і нараховані тільки ті послуги, які людина фактично використовує. Ну, відповідно, те саме стосується розподілу або доставку природного газу, які можуть бути нарахування за доставку або за розподіл, якщо фактичного користування нема. Але інше питання, наскільки добросовісно споживач повідомив про це постачальника. Хоча тут насправді теж є така суперечність, оскільки якщо є лічильники і видно, що нічого не збільшувалось, кубів не було, постачання не було, то за який розподіл можна тоді платити? Хоча, ну, питання з точки зору чистої такої правової конструкції, воно суперечливе, тому що з іншого боку нема заяви про відмову на користування там на якийсь період послугами, ну, будь ласка, не буде і звільнення від сплати за доставку. Ну, типу, газ підходить до твого будинку, скажімо так. Тобто юридично, поки людина не напише таку заяву, вона далі буде отримувати ці рахунки. Буде, так. Гаразд. І вже завершуючи, ми з вами обговорювали із самого початку, і, в принципі, більш такі поодинокі випадки, коли ось людині вдалося виграти суд із обслуговуючою компанією, яка, власне, розподіляє газ в області. Є випадки, коли це не вдалося. Угу. А якщо йтиметься про колективний позов, чи тоді, можливо, вдасться якимось чином це питання змінити? Ну, я думаю, що колективна думка і колективні позови, вони завжди мають якусь більшу таку вагу, більшу якусь таку більш моральну, скажімо, чи психологічну навіть силу, да, ніж поодинокі. Один у полі не воїн. І якраз от в таких питаннях, я думаю, це прислів'я працює. Ну, багато хто говорить про те, що, можливо, якийсь новий там аналогія кредитному майдану, це такий житлово-комунальний майдан, да? Тому що люди незадоволені, в людей і так зараз критично низький рівень доходів, і війна, і все воно виснажує, зрозуміло, виснажує всі спектри життя. Звичайно, коли це, ну, люди такого більш там середнього і низького достатку, то кожна нова платіжка для них – це тяжкий тягар для кишені і для сім'ї. Тому, звичайно, мені здається, що ця суспільна незадоволеність, вона буде більшою з цих питань, і колективні позови, можливо, навіть, можливо, не колективні позови, можливо, колективні звернення, можливо, якась громадська така ініціатива може призвести до певних змін. Ну, але однозначно необхідно не зупинятися, і якщо є така ініціативна якась група, ініціативні колективи, які готові займатися, витрачати на це багато часу, своїх сил і ресурсів, то це потрібно робити. Тому що з точки зору правових конструкцій, з точки зору аналізу юридичних норм, то, ну, на мою думку, не є законним нарахування оцих платіжок за розподіл, за доставку природного газу. Якщо підсумовуючи, то людям конкретно потрібно контактувати із надавачем послуг і писати відповідні заяви про або перерахунок, або про те, що вони не використовують дану послугу. Ну і, звісно, якщо вони не згодні із цим, подавати до суду, як ми бачимо, позитивні випадки є. Так. Дякую вам за те, що відповіли на всі мої запитання. Бажаю успіхів у вашій роботі і, звісно, побільше справедливості в нашому житті. Дякую вам. Дякую і вам, шановні глядачі. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання щодо доставки газу, її оплати і інших юридичних норм, які на це впливають, обов'язково пишіть нам у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.